Переселенка з Мелітополя Олеся Серякова шукає роботу вже 5 місяців. Каже, у рідному місті була заступником директора продуктового магазину. Поки нічого не виходить. Зараз тільки ось, ну, йду, як пробувати на собеседування. В торговлю? Куди? В торговлю, так. А до цього не було вакансій чи як? Чому? Я зараз просто в населеному пункті переживаю. Це від мене дуже далеко і маршрутку я не успіваю добиратися з села сюди на город. А вся робота тут як в городі. В селі просто роботи ніякої немає. У пошуках роботи і житель Запоріжжя Василь. Я стою в центрі зайнятості на учеті. Пособие по безработице всего лишь 1000 гривень. Это, она такая маленькая, потому что я проработал перед этим всего лишь 1,5 месяца. Я устроился на работу, но фирму закрыли. Раньше я работал осветителем в театре на телевидении, либо электромонтером. Ну, я примерно что-то такое вот я ищу. Був менеджером, а став касиром – житель Херсонської області Микола Бурлак. Чоловік знайшов роботу в одному з продуктових супермаркетів Запоріжжя. Довжен був їхати на заробітки за границю в Чехію. Ну, і в зв'язку з тим, що так сталося, нікуди не поїхав. Я 1,5 місяці назад тільки сюди приїхав, вибрався звідти. І зателефонував знайомому, хто тут працює, типу, узнав за місце роботи і прийшов і влаштувався знову сюди. Це просто була відкрита вакансія на касира, я влаштувався поки що касиром. Якщо роботи з людьми, то касиром проще роботи, ніж менеджером. На одну вакансію у Запорізькій області претендують 28 осіб. Це в 4 рази більше, ніж торік, розповідає директорка Запорізького обласного центру зайнятості Ірина Дуднік. На сьогоднішній день у нас на обліку стоїть 17 700 осіб, а на 18 липня 2021 року їх було 13 тисяч. В першу чергу це вплинуло повномасштабне вторгнення і зменшення в рази кількості вакансій. Зі службою зайнятості в 2021 році співпрацювало майже 4 тисячі роботодавців, то сьогодні їх трішки більше тисячі. У Запорізькому обласному центрі зайнятості на сьогодні 715 вакансій. Середня зарплата – 8881 гривня. Ірина Дуднік зазначає, затребувані робочі спеціальності – слюсар, сантехнік, газоелектрозварювальник. На сервісі Work.ua 646 активних вакансій у Запоріжжі та області. Кількість пропозицій скоротилася в 4 рази, каже піар-директор сервісу Максим Пилипенко. Станом на 1 лютого у Запоріжжі було 2556 вакансій в базі. Топ-10 категорій з нашого сайту – це робочі спеціальності, виробництво – 110 вакансій, продаж, закупівля – 96 вакансій, сфера обслуговування – 79. Середній рівень зарплатні, яку пропонують роботодавці на сайті – 12 500 гривень. І кількість вакансій поступово збільшується. Роботодавці пристосовуються до умов воєнного часу та знаходять можливості для праці, зазначив Максим Пилипенко. Дар'я Пасічник, Владислав Кищук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.